Всім привіт! В одному з коментарів до відео про мультитули скрейпери для чистки R15 один з глядачів каналу попросив показати, як саме працюють ці мультитули скрейпери. І оскільки я зараз активно треную пістолет, а карабін в мене стоїть почищений в сейфі, мені довелось поїхати на стрільбище, зловити Даценко Олега, забрати в нього отакий симпатичний ультралегкий болт керрієр з болтом в зборі, для того, щоб показати вам, як працює цей скрейпер, на яких поверхностях він проводить очистку. Єдине, в Олега затвор не дуже забруднений, наскільки я бачу. Ну, але принципи зрозумієте, і що робить скрейпер, також зрозумієте. Так що, показую. Поїхали. Розбираємо затвор. О, ні. Не такий він чистий, як я собі думав. Ну, але слідів такого грязного нагару нема, тому все рівно мега ідеально ви не побачите, але буде зрозуміло. Так, починаємо. Перша поверхня, яку можна очистити, це бійчик, менша частина за діаметром. Отак от скребок щищає. Якщо там сильний нагар, то він, по суті, його здере. Далі більший діаметр бійчика, так само. Якщо у вас є нагар, то отак от він буде здиратися. Це друга поверхня. Нагадаю, що було заявлено 12 поверхень. Вибачте, руки будуть бруднитися. Так, тепер, бо забув перчатки, тепер кампін, болт кампін. Він у Олега досить в гарному стані. От, він чиститься цією частиною скрейпера. Отак. Очищається. У Олега свіжий. Свіже забруднення зовсім, тому. Хоча є місця, от. Кладу тут. От. Оп. Так, наступна поверхня, яка за інструкцією може очищатися, це внутрішня частина затвору в його передній частині, тут в глибині, там, де рухається болт. Чиститься отак. Скрипком. І, до речі, о, тут ефективно, можна з Олега гроші за чистку брати. Видно, що він туди так глибоко не попадав. Бачите? Ну, після цієї чистки, звичайно, скрейпером потрібно якимось шматою тканини чи ще чимось туди попасти. Ну, але бачите, да? Так. Тепер наступна частина. До речі, в мене якраз в мене ця частина на нарінці і не чистить, бо не дістає в глибину. Так, наступна поверхня, яку чистить скрибок. До речі, це мені найбільше подобається. Це хвостовик самого болта. І от ви бачите, що тут реально це працює. Тут завжди нагар досить міцний, такий. І одночасно ми вичищаємо і внутрішню поверхню болта, де рухається бійчик, і зовнішню поверхню болта. Тут я протру. От. Можна під різним кутом заводити, бачите, з різним зусиллям і так до дзеркального блиску. Як на мене, це найприкольніша частина. Наступна частина і цей внутрішнє звуження. Отак от воно чиститься. Отак. Ставиться скрибок і провертається. Ну, можливо, вам не так добре видно, як мені, але можете помітити, що лишається на пальцях після того, як я торкаюся цієї частини. І отак от таким от
нехитрим чином весь нагар дійсно знімається. Є. Тепер ще одна частина, яку при сильному настрілі досить таки геморойно чистити. Це поверхня затвору між зубами. От вона чиститься цим шкребком. Не знаю, як у вас, у мене при настрілі 500-600 набоїв ця поверхня досить сильно засирається. Так, тепер наступна поверхня – це так званий bolt face, або поверхня самого затвору робоча. Отак вона відшкрібається прямокутною частиною шкрібка. Отак. От. Вигрібається. І остання поверхня, яка чиститься цим мультитулом, це поверхня за екстрактором. Задня частина його. Задня частина екстрактора. Ось тут. Отак. Бачите? До речі, тут нагар є, Олега. От він. По суті, один інструмент заміняє купу паличок, скрибочків, тампончиків і решти. До речі, забув сказати, є ще одна геморойна частина, в мене принаймні, яку легко чистити скрейпером. Це от задня частина бійчика. Це робиться отак. От я вставляю, провертаю і знімаю нагар. Бо в мене тут нагар утворюється досить таки непоганий. А потім от цим кінчиком його здираю. І аналогічно можна так само знімати з фасочки нагар. Власне, на цьому в мене все. Я сподіваюся, що після цього відео ви нарешті перестанете використовувати патчики, тампончики, ватні палички, палички для чистки трубок. Купите собі нормальний інструмент і будете чиститися свої R15 з комфортом. Тому що квинтівки ми для чого покупаємо? Щоб стріляти, а не щоб чистити. На цьому в мене все. Па-па.